О, це стрим шлем, я тоже. Джином шлем. Привет. Блин, у меня уже спина просто... А що це в нього ВГ? Ні, це Honda. Honda? CB300R. Ого! Тож чемпіонський мотоцикл. Оце я так буду їхати. І щось мені тільки що не понравилось. Думаю, там конуси особливо на розворот. Що? Конуси будеш облізувати особливо на розворот. Крутиться. Ну, а що ж робити? Номер 896 проїзд на цьому.